думаю, що зараз ми зможемо розпитати безпосередньо, що було і на цій акції неподалік від маршу антимайдану. Ну і зокрема, Роман Цимбалюк, поки от зараз ми встановлюємо з ним зв'язок, він написав про те, що знову пояснюють, що українська хунта – це зло, і що Путін Росію врятує. Оце, напевно, головна думка цього заходу, власне, безпосередньо цієї акції антимайдану. Ну, і там він від себе написав, що я особисто не проти таких акцій, будь ласка, проводьте, але, будь ласка, відчепіться від України. Ну, це, власне, Роман написав так, такі власні спостереження на своїй сторінці у Фейсбуці. І я сподіваюся, що зараз ми вже будемо пробувати виходити з ним на зв'язок. Після цього я ще проанонсую, ми покажемо відео, це також російські журналісти, видання «Грані.ру», вони так фактично це охрестили парадом ненависті, тому що насправді там під час акції антимайдану демонстрували фільми про там, небезпеку кольорових революцій, про військові перевороти, про те, що все це призводить до зубожіння населення, ну тобто там такі дуже серйозні такі були в них тези, які лунали під час цієї акції. Безпосередньо можемо розпитати про враження вже в Романа Цимбалюка, власного кореспондента «Уніану» в Москві. Отже, Романе, добрий вам вечір. Да, вітаю вас. Ну, яке головне враження? Ну, по-перше, я хотів би все ж таки підкреслити, що сьогодні було дві акції в Москві. Окрім антимайдану, про який сьогодні всі говорять, все ж таки вийшло 20 людей на антивоєнний пікет. Це представники руху «Солідарність». І я просто зобов'язаний про це сказати, адже вийти сьогодні в Москві з українським прапором, навіть на узгоджений пікет, це треба мати величезну мужність. І такі люди в Росії дійсно є. Додам, що зазвичай такі пікети закінчуються бійками. Сьогодні, очевидно, всі пропутінські радикали були на цьому антимайдані, і ці люди змогли спокійно простояти зі своїми антивійськовими, антивоєнними плакатами. Ну, спокійно, це було біля метро Третьяковська. А з приводу акції, яку влаштувала російська влада, ну, це дуже... дуже захід дуже подібний на такі, які відбувалися в Україні декілька років назад, коли там бюджетників, студентів в примусовому порядку відправляли на мітинги, на марші, на підтримку влади. Ось це класичний приклад. Оскільки ми спілкувалися з людьми, більшість з них – це не мешканці Москви. Скажімо так, от в мене склалось враження, що туди зігнали людей з всієї центральної Росії. От, зокрема, от ми спілкувалися з хлопчиком, з Глебом, йому років 20. Він прямо каже, що йому запропонували, його попросили підтримати Путіна. І він це зробив. Посадили всіх в автобус. Як він каже, в автобусі було 50 осіб, і їх привезли. Але таких автобусів було сотні. Вони якраз були запарковані недалеко від місця проведення акції. На Манежній, перепрошую, на Болотній площі, про яку багато хто чув. Ось, ну, власне, це не головне враження. Люди там були дуже різні, і людей дійсно було дуже багато. Я пройшов от з самого початку від Страсного бульвара, потім по вулиці Петровка, це самий центр Москви, і весь цей маршрут, він був заповнений людьми. З різноманітними прапорами, з різноманітними представниками різних організацій, від Московського Червоного Креста, від якихось московських екологічних організацій до, скажімо так, представників організації на кшталт «Офіцери Росії», або дуже дивні були люди з флагами «Клуб прихильників Путіна» з портретами президента Російської Федерації.
Ось, скажімо, от, ну, так. Єдине, що зазначу, що людей, там, люди були дуже-дуже різні, і від звичайних там бюджетників до, скажімо так, людей, які вважають, що вони дуже добре розуміються на геополітиці. Наприклад, нам один хлопчик сказав, що він прийшов підтримати нашого національного лідера, нашого любимого і многоуважаємого президента Російської Федерації Владимира Владимировича Путіна. Я перепрошую за довгу цитату, але це дійсно цитата, адже п'ята колона у російській владі збирається скинути його з цього поста, а на питання, коли це може відбутись, він сказав, що в будь-який момент. Так що люди дуже різні. В кінці цього заходу, наприклад, ми знімали сьогодні для 1+1, і коли побачили наш мікрофон, у нас реально навіть трошечки побили, не так, щоб сильно, ну там пару синяків, прийшлось втікати, тому що ну, люди взагалі просто... Якщо ти українець, значить ти, за їх логікою, якщо ти з України, значить ти підлягаєш знищенню, і немає значення, якою ти мовою говориш. Що ти собі думаєш? Про це навіть ніхто не питає. Ну, от, власне, такі от основні враження. І наскільки от ви говорите про те, що все-таки людей було багато і представників абсолютно різних там і політичних організацій, і партій. Наскільки я знаю, там і колеги от від видання «Медуза» пише, що були присутні представники партії «Громадянська платформа», ну, її засновником є Михайло Прохоров, за нього ліберали ще у 2012-му, якщо не помиляюсь, голосували, да? І тут і він опинився під час цього маршу так само в Москві. Ви знаєте, в даному випадку, от серйозно, от я пройшовши через всю цю колонну, там прапори, ну, мабуть, сотень різноманітних організацій. Хто там, мені здається, там можна було побачити всі прапори, окрім прапора України, мабуть. Різноманітні течі. І сказати, якщо умовно кажучи, ми говоримо про громадянську платформу, це от на мою думку, це абсолютно нічого не значить. В даному випадку. Можливо, я помиляюсь, звичайно. Ну і чи можна все-таки визначити, який був один основний меседж цих зборів, тому що там, ну, просто те, що я читала, кілька лозунгів, які там лунали, ні забудім, ні простім. А що, власне, не можуть простити українцям? Насправді, те, що не забудем непростим, і все, людей дійсно в Росії готують для того, щоб вони, буду називати речі своїми іменами, вбивали громадян України, це правда. Але цей захід проводиться зовсім з іншою метою. І ми були якраз от на закінченні мітингу, який був на площі Революції. Це от реально от у самих стін Кремля. Мітинг закінчився словами «Не допустим Майдана в Росії». Якось так воно звучало. І вся толпа, весь цей натовп, десятки тисяч людей це скандували дуже і дуже голосно. Власне, для цього це і проводилось. Ну от просто я тут дивлюсь і демонстрували фільми такі страхітливі там про загрозу кольорових революцій. Якось так дуже в лоб, ну чесно. Ну це так. Я там не була, можливо, у вас якесь інше враження від того, але я можу там дивитися зараз по трансляції, по фотографіях, по тих відеоматеріалах, які є. Ну, насправді, я вам скажу так, дійсно, цей марш, потім мітинг, він був дуже добре технічно підготовлений. Скрізь були величезні жидкокристалічні кристали, де транслювалися ці фільми. Дуже якісний звук, який всі ці тези розносив, там, мабуть, на весь центр Москви. Ось, це правда, але в цьому немає нічого дивного, адже всі ці тези, всі ці, скажімо так, установки, вони транслюються останній рік по російському федеральному телебаченню, по всім каналам. Ось, це фактично продовжує цю таку, скажімо так, пропагандистську, пропутінську пропаганду.
От, так, вийшла фактично така прес-конференція Владимира Путіна тільки на вулицями Москви, да, і з великою кількістю місцевих мешканців, ну, і тих, хто приїхали туди. Да. Ну, мабуть, це було дуже смішно, коли ти бачиш, ну, це реальні цитати Володимира Путіна, тому що на плакатах там не було написано, там, що ведмідь не буде питати, де йому ходити. Там було, це, ці слова були просто написані, але ну, я працюючи в інформаційній агенції «Унян», точно знаю, що я просто слухав це наживо в свій так. час. От. І я просто всі штампи, всі ці, так, скажімо, такі яскраві фрази президента російського, я зразу відчуваю, звідки це. Ну і просто цікава ваша думка, все-таки те, що зараз так, ну не знаю, наспіх, не наспіх влаштували все-таки таку акцію антимайдану, це добрий знак, що все-таки там, як ви для себе це пояснюєте, чому це вирішили зробити саме зараз? Ви знаєте, от моє особисте враження, що взагалі, ну, звідки взялася така страшенна антиукраїнська пропаганда? Мені здається, через звичайний людський страх російського керівництва у цього Майдану. Мені здається, от я живу зараз в Москві, тут немає жодних передумов до такого громадського руху, якогось запалу, як було рік назад в Києві і як зараз живе Україна. Але ці страхи Майдану, вони просто вкорінені в голові російського керівництва, і таким чином вони намагаються росіянам якось втлумачити, що ну, фактично це зводиться до того, не буде Путіна, не буде Росії, як казав представник адміністрації його, ну, путінської адміністрації. Путін наше все, всі навколо вороги, всі хочуть скинути Путіна. Коли ти людям кажеш, що в Україні про вас думають, якщо б ви не почали війну проти нас, ми б за вас взагалі не думали, на людей це не впливає, на жаль. Я хотіла ще уточнити щодо тієї акції, яка була там неподалік від того, що проводили антимайданівці. Це проукраїнська акція. Ви сказали, що 20 москвичів вийшли туди підтримати Україну, вийшли проти російської агресії. Акція мирно закінчилась, там нікого не забирали, не затримували. Цього разу все закінчилося добре, хоча ми там не були до самого кінця, адже мали якраз і цей антимайдан відзняти. Але я організатор дзвонив і якраз от спеціально перепитував, як все пройшло. Він сказав, ну, по-перше, коли ми там були, там ледве не вперше були поліцейські, російські поліцейські, які дивилися, щоб там ніхто цих людей не скривджував, тому що там, ну, переважна більшість це жінки, багатолітніх людей, і дуже часто їх просто, ну, б'ють, там, принижують, кидають лайно в прямому сенсі цього слова. Зараз це все відбулось більш-менш, ну, точно без ніяких ексцесів. Зрозуміло. Добре, дякуємо вам дуже. Роман Цимбалюк, власний кореспондент агентства «Унян» у Москві, розказав нам про те, якою була сьогоднішня акція антимайдану у Москві, що паралельно відбулась, правда, набагато менше, всього 20 людей, 20 москвичів вийшли підтримати Україну, вийшли проти російської агресії.